13 жовтня 2007 року, близько 10 ранку, місто сколихнула страшна новина. На вулиці Мандриківська у результаті вибуху побутового газу зруйновано багатоквартирний будинок. Сьогодні, 9 років по тому, той же час, така ж дощова погода. Із року в рік на цьому місці збираються всі ті, хто пережив дану трагедію, хто втратив своїх рідних або знайомих, і просто ті, кому це не байдуже. Аби вшанувати пам'ять всіх тих людей, що пішли з життя через те, що хтось просто не виконав свої професійні обов'язки. Знайомих рідних не було. Ми тоді переживали теж це все события, що переживала вся Україна, що транслювалося це все. Така ж холодна погода була, теж дощ, діти залишились вдома. І тому такі трагедії не хотіли, щоб не повторялося, тому ми і молились, і просимо Бога, щоб це не повторилося. Вшанувати пам'ять загиблих у Мандриківській трагедії прийшли представники обласної та міської влади, учні 76-ї школи, де знаходився штаб оперативної допомоги, а також ті, кому довелося рятувати вцілівших жителів серед уламків будинку. Тоді цілодобово завали розбирали 14 бойових підрозділів МНС. Вже за декілька днів остаточно з'ясували, серед загиблих 23 мешканці 127-го будинку. Численні квіти, сумні обличчя, молитви за душі загиблих. Аби пом'янути померлих всім присутнім у храмі ікони Божої Матері, пропонують солодкі пиріжки та чай. Богослужіння, зокрема, за упокійну літургію проводить митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней. Він молиться за душі померлих, а також за те, щоб подібні випадки більш ніколи не повторювались. Ця молитва завжди буде напоминати нам о бдительности, о внимании друг к другу, об ответственности той работе, которую мы выполняем в жизни на каждом месте. Пусть Господь их молитвами, они пострадали безвинно, поможет нам сегодня в нашей жизни, чтобы мы уже никогда больше не допустили подобных катастроф. Об'єктив, 27 канал. З моменту закінчення бойових дій у Слов'янську пройшло 2 роки. Проте люди досі оговтуються від пережитого та відновлюють пошкоджене житло. Почалися вже ці гарячі камушки. Я швидко до домофонду працював, забіжала. Там стояв сусід з 5-річним дитином. Дитина кричав. Потом женщина попросилась, тоже я ее спустила. И вот мы смотрели, нас трясло полчаса. Вот так мы стояли, тряслись. Вот так качала вместе с домом. У 9-поверхівку на вулиці Олімпійській влучив снаряд. В результаті вибуху загинули люди, у квартирах були пошкоджені стіни, балкони, вибиті вікна та двері. Микола Андрійович – багатодітний батько. Під час війни він втратив дружину. Дівчатки з внучатами заскочили у ванну. І позакривалися. Коли почався обстріл, доча, мама, зайди сюди, іди к нам. А вона як дасть, все, полголови нету, нету бабушки. Чоловік має 6 дорослих дітей, які теж створили власні сім'ї, має онуків. Раніше у цій 5-кімнатній квартирі мешкало 4 сім'ї. Вже 2 роки вони винаймають житло і не можуть повернутися. За рахунок бюджету різних рівнів 2 кімнати у квартирі Миколи Андрійовича таки відремонтували. Вікна придбала благодійна організація. Короче, ось тут двері не було повністю вибити. Ось тут двері впали, туди теж. Окна, само собою. А там драмаха така, що там ще одне окно стане, було большуще. Здесь плита лежить зверху, а так держалась тільки на кирпичики. Строители це самі подомкратили там, зробили свою роботу. В 2014 році, в 2015 році ось цю кімнату зробили. Все. Проте до завершення ремонтних робіт справа ще довга. У інших кімнатах тріщини, меблі потрощило під час вибуху. Побутова техніка та особисті речі теж постраждали. Грошей на ремонт сім'я не має. Лідія Васильівна мешкає у цьому ж будинку. Її квартира постраждала менше. Побилися вікна, пошкодило балкон, двері та меблі. За словами жінки, допомоги від благодійників чи з місцевого бюджету так і не дочекалася. Все ремонтувала за власний кошт. Упало все.
разбита, упала. Ну, в общем, у этих крышки шкафчиков корпусных, где валялись, ну, сорванные, где. Ну, в общем, получается, все вот так. Все частное, сама, все в частном порядке. Дети зарабатывают деньги, посылают мне, дают мне, и я нанимаю мастеров. Сварочные работы сделала со стороны улицы. ЖЭКу обращалась, они сказали, что не можем вам сварщикам дать, потому что в аварийном состоянии дом. Тепер Лідія Васильівна намагається відсудити у міськвиконкому гроші, які витратила на ремонт. Каже, зверталася у всі інстанції, дійшла до приймальні президента. У неї в квартирі побували всілякі комісії, які фіксували пошкодження, проте безрезультатно. Зонтов наобіщав все на нулю. Сказал, что моему адвокату, что вы не вмешивайтесь, я закончу это дело. И ЖКК сочинили такое письмо, что якобы Каритас поставил мне окно, и кто-то в сентябре даже дверь. Тогда я на эту ложь сразу же чеки собрала и обратилась в резиденцию президента по вопросам граждан. Зрештою, Лідія Васильівна виграла суд, який зобов'язав управління комунального господарства частково відшкодувати гроші, витрачені на відновлення житла у сумі 9 тисяч гривень. Проте у ЖКГ не погодилося з рішенням суду і була подана апеляція. А ЖЕК сказав, що ви просто благоустраювали свою квартиру, раз ви на пластику все це потратили. Ви просто улучшили матеріальні умови, і юрист так сказав. Тому це не в счет. Тож бойові дії у місті скінчилися, а боротьба за нормальне життя у власних оселях триває і через 2 роки. Все. Вже нічого не обіцяю. «14 жовтня ми відзначаємо День захисника України. У цей день можна згадувати дідів та прадідів, що боролися за нашу батьківщину в часи Першої і Другої світових воєн. Але і зараз наша країна переживає нелегкий час. Її захисники є поруч із нами. Кожен чоловік чи жінка, які воювали та воюють на сході України, заслуговують на нашу вдячність та пошану. А сьогодні ми розкажемо історію одного із тих, хто любить свою країну і готовий і надалі захищати її межі. Ігор Лукач народився на Теребовлянщині, зараз живе у Тернополі. Ще змалку хлопець любив поганяти м'яча, взяти участь у спортивних змаганнях в школі. Коли виріс, пішов до армії, одружився. Згодом народився синочок. Коли у 2014 році Росія напала на Крим, дружина Ігоря Христина уже чекала на другу дитину. Це не зупинило чоловіка, і він записався добровольцем у батальйон «Тернопіль», який тоді створили у нашому місті для охорони громадського порядку. Спочатку хлопці проходили військову підготовку, їздили на збори, а одного дня навчальна тривога виявилась справжньою. Був це будний день, п'ятниця, бувши, просто приїхавши на роботу, ми їздили на тренування. Командир батальйону повідомив, каже, їдьте додому, субота, неділя, у вас вихідний, вони усіх чекає, бути в разі чого на зв'язку на телефоні. Навіть не виїхавши, не знаю, може, 10 хвилин не прийшло, дзвінок, всім тривога. Збираємося на базі, у нас рюкзаки вже були, каже, виїжджаємо на схід. До вечора ми вже всі поїхали. А далі Лисичанськ, охорона блокпостів, супровід колон і зачистка території. Ігор зізнається, що на практиці все не так, як на теорії. Були й такі моменти, коли накривали градами. Тоді розум відключається і ти не знаєш, що робити. Перша ротація тривала трохи більше місяця. Зустрічали всі, всі зустрічали, особливо. Пам'ятаю, син мій підбіг до мене, обійняв, дружина підбігла вже теж з таким животиком. Плачуть, я радий, я сміюся, що я повернувся додому. Вони всі плачуть, кажуть, що плачете. Після того було ще 3 ротації. Повернувшись додому, Ігор не зміг і тут просто сидіти. Пішов на службу у поліцію. Пройшов усі потрібні тести і зараз захищає громадський порядок у рідному Тернополі. А після кожного чергування чоловік спішить додому, бо там на нього чекають кохана дружина, син і донечка. Медики Буковини занепокоєні, що через реформи в медицині і суттєве зменшення кількості ліжкомісць у лікарнях чимало лікарів залишаться без роботи. Чи таки планується у Чернівцях та загалом на Буковині скорочення медичного персоналу і кого саме звільнятимуть, з'ясовував чернівецький репортер.
Серед працівників почалася паніка, що нас взагалі повинні повністю закрити, забрати хворих, а нас всіх під скорочення чи розпустити. І тому я пішла, значить, від імені колективу на прийом до голови обласної ради, до Мунтяна Івана Миколаєвича. Він мені підтвердив, що директор департаменту зробила подання на реорганізацію міськтубдиспансеру. Це працівниця міського протитуберкульозного диспансеру скаржиться на те, що нібито має очікувати її колег. Чи справді відбуватимуться масові скорочення медиків на Буковині? На це запитання у департаменті охорони здоров'я відповідають дипломатично. Відповідності до тих пропозицій, які надійшли до департаменту від керівників лікувально-профілактичних закладів, тільки на підставі їхніх подань, далі розглядалося питання, які ж можливі етапи цієї оптимізації. Не заперечила директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, що якщо пропозицію перенести стаціонарні ліжка міського протитуберкульозного диспансеру до обласного підтримують, то це матиме певні наслідки, а саме скорочення медперсоналу. У нас є подання від головного лікаря об'єднання фтизіатрії Івана Івановича Гаврша, він же головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру, де він в своїй доповідній записці власне і конкретизує, який подальший розвиток саме фтизіатрії, що стосується саме стаціонарної допомоги, яка раніше надавала, ну і вона і зараз надається в міському протитуберкульозному диспансері, саме ті стаціонарні ліжка, їх пропонується перенести до обласного протитуберкульозного диспансеру. Враховуючи регіональну потребу в оптимізації, вони адміністрація установи пропонує скоротити і там на 5 ліжок. Ні, не варто, тому що умови в облтубі для хворих не створені, тому що там дуже великі палати, там немає витяжки. І там, такі слова чиновниця каже не випадково, адже реформу медицини по-українськи відчує і обласний центр медико-соціальної реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи. Чимало медиків чинить спротив такій реформі, до прикладу, працівники міського протитуберкульозного диспансеру підготували колективне звернення. У зв'язку з чим ми зробили колективну заяву для збереження нашої установи. Навіть якщо скорочення відбуватиметься, без роботи медпрацівники не залишаться, запевняють у департаменті охорони здоров'я. Зокрема, їм пропонуватимуть перекваліфікуватись. Перенавчання лікарів буде проводитись безкоштовно. У нас функціонує кафедра сімейної медицини на базі Буковинського державного медичного університету з 2001 року. І навчання сімейних лікарів на цій кафедрі проводиться за бюджетні кошти. Та медики-чиновники запевнили, перш ніж когось звільнятимуть, це питання ретельно вивчатиметься. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернігівські каналізаційні люки можуть стати більш помітними. Громадська організація людей з інвалідністю «Черешня» запропонувала розмалювати їх, аби привернути увагу перехожих та водіїв, а також підняти настрій тим, хто зранку невесело дивиться у землю. Я думаю, як сказала Регіна Вікторовна, що розрисувавши люки, вже навряд ли у кого-то підніметься рука їх зняти. Як визнають автори проєкту, ідея малюнків на каналізаційних люках не їхня і тим більше не нова. Подібні арт-проекти вже реалізовані у багатьох обласних центрах України. Однак, обіцяють, Чернігівський буде таки унікальним. Розмальовуванням люків займуться діти з особливими потребами. Технічно це буде важче для організаторів. Технічно це буде важче і для наших педагогів, тому що з кожним нашим учнем буде асистент, педагог, який буде допомагати, тому що у багатьох наших учнів є порушення з координацією рухів, і ми це відчули навіть коли робили ескізи. За словами авторів проєкту, усі дозволи від управління ЖКГ вони вже отримали. Роботи почнуться одразу після того, як Чернігів перестануть заливати дощі. Пілотними стануть люки на вулиці Сережнікова, Красному, Білому та Студентському мостах, а також біля дитячої поліклініки номер 2.
прийшов, побачив, доторкнувся. До Дня захисника України івано-франківським студентам влаштували незвичну зустріч-презентацію із військовослужбовцями та поліцією. У спортивній залі правоохоронці розгорнули виставку озброєння та боєприпасів і самі стали до бесіди з гостями. Вони зможуть практично підійти на будь-яке навчально-учбове місце і особисто своїми руками доторкнутись до зброї, до оснащення, до озброєння, отримати з вуст військових всі консультації, пояснення на всі питання, які їх можуть цікавити. На цих двох столах – макети із колекції вибухотехнічного сектору. Та всі вони точнісінько, як бойові трофеї із зони АТО, які сьогодні масово знаходять на території Прикарпаття. Студентам тут дозволяють не просто подивитися на експонати, а навіть взяти їх до рук. Чого в реальному житті робити – категорично не можна. Почастішали випадки привезення протитанкових гранатометів, різного виду протитанкових мін, гранатів, патронів. Це все є небезпечне, хоча воно на перший погляд може здаватися, що воно безпечне, але насправді воно є небезпечне. І людина, яка не має відповідних знань, при необережному поводженні може себе травмувати або, не дай Боже, і загинути. Презентувати особливості професії мужнім чоловікам допомагають і тендітні дівчата. Тетяна на військову кафедру потрапила лише кілька місяців тому. Та нині ця панянка у формі за виграшки вправляється із автоматом. Це не дуже тяжко, тут великої сили не потрібно, потрібно просто знати техніку і все. У загальному це залежно, як коли. Інколи 20 секунд, інколи 24. А збирати трошки довше, хвилина виходить. Порівняно з хлопцями, інколи хлопці можуть довше розбирати або збирати. Нетрадиційний формат зустрічі студентам припав до душі. Одні активно перевтілюються у бійців, інші масово роблять селфі у противогазах. Щоб потім поставити в інстаграм фотографію. Мені це цікаво, я це пробую перший раз, вдівати цей противогаз. Тяжко спочатку вдівати, але приємно. Особисто я немало дізнався нового про зброю. Особисто я думав, що знаю все, але виявляється, що майже нічого не знаю. Завдяки цьому заходу я дізнався трішки більше. Трішечки приміряв з друзями і непогані відчуття. Не лише цікаво, але й корисно. Під час зустрічі студентів навчали і порятунку побратимів у польових умовах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402. Святого Вікентія де Поля, фігуру, на честь якого освятили сьогодні при благодійному фонді «Карітас» у Тернополі, вважають покровителем справ милосердя в усьому світі. Народився святий Вікентій у 1581 році в Південній Франції в убогій селянській родині. Все своє життя він допомагав бідним та потребуючим. Читаючи життя цього святого, подивляємо. Його життя то було тернисте. Він був у неволі мусульман. Він був опущений, але ставши священником, він жив убогим святим життям. Він пам'ятав про тих опущених дітей. Дивіться на цьому пам'ятнику. Це діти, за яких світ і родичі забули. Він простягнув до них руку, він став для них батьком. Він допомагав тим всім. В рамках відкриття нового пасторального року при Карітасі поблагословили та посвятили фігуру святого Вікентія. Люди, які приходитимуть сюди молитись, повинні брати приклад зі святого, каже архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк, і бути милосердними. Я кличу вас всіх. Цей час, коли Україна переживає війну, цей час, коли багато біженців, цей час, коли є сироти, яких батьки загинули, захищаючи Україну, простягніть до них руки, допоможіть їм і будьмо милосердні, і беріть приклад цього, і читаємо життя цього святого. Також цього року є в особливий спосіб відкрити за допомогою Карітасу України з національного нашого офісу, який є нашими опікунами і кураторами, один із проєктів для людей і молоді з особливими потребами. Вони часто є суспільством відкинені, вони часто є суспільством неприйняті, бо, можливо, мають якісь фізичні дефекти, але їхня внутрішня
внутрішній світ, внутрішня постава є досить багата. Також генеральний директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Андрій Марчук подякував усім благодійникам, які допомогли матеріально у виготовленні та встановленні пам'ятника Святому Вікентію. Передам пам'ятник у хороші руки. У Чернівцях шукають, кому подарувати монумент Максиму Горькому, який наразі знаходиться у Садгорі. Пам'ятник радянському пролетарському письменнику зголосилися демонтувати, зважаючи на закон про декомунізацію. Більше в сюжеті. Це монумент Максиму Горькому, радянському письменнику, драматургу та публіцисту. У зв'язку з декомунізацією він потрапив у чорний список, тобто його, як і багатьох інших, вирішили демонтувати. Є закон про декомунізацію, він там має більш довгу складну назву. У нас працювала експертна група, яка утворена, скажімо, за розпорядженням міського голови. Туди ввійшли кращі спеціалісти, історики, мистецтвознавці, архітектори. І прийнято однозначно, пам'ятник підлягає демонтажу. Це не є якась, скажімо, пам'ятка монументального мистецтва, вона вважається тиражована скульптура, яка не має якоїсь видатної мистецької цінності. Відповідне рішення виконавчого комітету міської ради вже є, а от коштів, аби зробити це, бракує. Департамент житлово-комунального господарства шукає кошти на демонтаж. Але особисто мені шкода розбивати такий пам'ятник. Я би дуже хотіла, скажімо, якщо комусь потрібний, могли би просто подарувати, віддати в хороші руки. Ми поцікавили, що думають з цього приводу городяни. Людям він точно не заважає. Більше як до декомунізації, хіба що, якщо є виділене окреме місце, де всі пам'ятники разом скласти. Але багатьох є в містах, не тільки в Україні, і по всьому світу там. Ніхто не сносить чи окремо десь. Тось моя думка, хай залишається. Зараз не той час, куди гроші витрачати зайві. Не варто. Не треба, що пам'ятник мішає. Зовсім нічого. Та як колись царська Росія, коли була знищена, тоді скидували пам'ятники всіх царів і клали Леніна, Дзержинського і остальних партійних діячів. Тепер зносять їх, а кладуть Шевченків повсюди. Як сказав грецький філософ, хочеш змінити світ, зміни спочатку себе. Будь-яка зміна повинна спочатку відбутися в людських думках, в людському серці, а потім вона відбудеться автоматично так. Ми маємо стати патріотами. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Мазки пензля перетворилися на стіпки голки. Картини Клода Моне стали вишиваними у роботах чернігівської майстрині Валентини Боровик. Свою творчість вона продемонструвала на виставці у музеї-заповіднику імені Михайла Коцюбинського. Вона до нас прийшла і сказала, що вона теж вишиває. А ми вже тоді зацікавились, попросили, щоб вона принесла свої роботи. Так до нас багато людей приходить. Ця жінка, вона першу робить у нас ще свою таку творчу виставку, але це така цікава, дуже, можна сказати, особлива жінка, особлива така. Вона має такий художній погляд свій на все навколишній художній світ. Майстриня не завжди вишивала. За освітою вона інженер-механік, працювала на різних відповідальних посадах. А з виходом на пенсію у жінки з'явилося більше часу для творчості. Своє натхнення вона бере з природи, архітектури, займається також і портретною вишивкою. Свої картини дарує друзям і родичам. Робота ця клопітка. Валентина Боровик каже, що на одне полотно може піти від 3 місяців до півроку. Я всі їх вишивала з любов'ю. Десь я сама як можу себе критикувати, десь в мене більш вдалі, невдалі роботи. Так, мабуть, вдалі роботи – це які йдуть в розділі дотик до класики і духовні, скажімо, перлини нашого міста. Я вважаю своїми вдалими і Катерину Шевченка, і букет Ренуара, тобто такі твори, і портрети в мене Шевченка. І я так думаю, що добре вийшовся і Коцюбинський. Майстриня детально відображає архітектуру Чернігова. Нитками та голкою вона виводить не лише класичні споруди. В її полі зору опинився навіть залізничний вокзал. Запрошені на виставку гості кажуть, картини майстрині настільки витончені, що їх важко не сплутати з фотографією. Феноменальна робота Шевченка. Вона настільки романтична, як живою вона. Я нігде, мені здається, не відчував. Может быть, этот же портрет мне понравился в музее Шевченка в Киеве, но это исполнение не менее талантливо, чем и то. Дуже вражена. Бачила
раніше ці роботи, всі мені подобаються. Підтримати майстриню прийшла і її онука. Вона є послідовницею своєї бабусі і сама займається вишиванням. Бабуся з дитинства хотіла привчити мене до творчості. І вона є моя натхненниця, тому що я також вишиваю, але не нитками, як бабуся, а бісером. І сподіваюсь, в мене колись буде така сама виставка. На першу масштабну виставку майстрині запросили близьких друзів, родичів та колег. Вони привітали Валентину з такою важливою подією в її творчому житті. Сама ж майстриня сподівається, що ці 60 робіт не будуть межею. Вона планує і надалі створювати картини та ділитися своїм натхненням з іншими. Хочеться просто пожелати їм холодної голови, спокійствия, здоров'я, повернутися живими, здоровими домой своїм сім'ям, ну і сохранити честь мундира, честь нашої країни. Поздравляю защитників Отечества, желаю їм мира. Ми їм желаємо здоров'я, щоб вони жили ще довго-довго-довго. Ми, звісно, не зможемо прийти, і вам саме добре, головне здоров'я. І щоб ви тут служили народу, а не в окопах. Щоб війна закінчилася, все. Щоб вони всі, хто зараз там, залишились живі, більше нічого. А всій нашій країні міра. Побажати хочу мирного неба. Буде мирне небо, буде все гаразд. Будуть і матері спокійні, і дружини, і діти. Мирного неба – це говорить за все. Та я б хотіла, щоб просто війна закінчилася і всі повернулися додому. Але хлопцям терпіння, мужності і розуміння того, що вони не одні, ми завжди поряд з ними, навіть якщо ми далеко. Побажати можу в наш час тільки перемоги, щоб усі повернулись додому з перемогою. А полегшити, я не знаю, будь-яка моральна підтримка, матеріальна, будь-яка підтримка. Іноді цей лист від дитини навіть дорожчий, ніж якийсь там одяг чи... І тут, коли вони повертаються, головне, щоб була увага до них. Щоб, ну, вони не забували, що поки вони там, вони герої. Як сюди повернулись, то вони нікому не потрібні. Тому що обов'язково не забували про їх подвиг. Я вітаю захисників України з великим святом і щоб вони були відважні і здорові. Я бажаю захисникам України, щоб вони ніколи не здавалися, щоб вони вірили у себе і щоб вони досягли успіху. Дуже важко бажати щось людям, які зараз на сході, насамперед тому, що, наприклад, ти тут, вони там, і ти до кінця не розумієш всього цього жаху, який вони зараз проходять. І, ну, тобто, треба повністю якось вникнути в їхнє становище, щоб зрозуміти, що саме їм побажати. Ну, але я думаю, напевно, якщо це свято, то якісь такі очевидні речі. Це, напевно, насамперед здоров'я, щоб поверталися сюди живими додому, і щоб їхні діти ні в якому разі не проходили того, що і вони. З нагоди Дня захисника Вітчизни хотілося б побажати нашим солдатам, героям основне здоров'я, витримки, сили, наснаги, здійснення всіх мрій. Основне, напевне, здійснення тієї мрії, щоб найшвидше закінчилася війна, щоб всі повернулися додому, до своїх батьків, дружин, дітей. І, звичайно, подякувати їм за те, що вони в нас є, що вони в нас захищають, бо завдяки вам, наші герої, солдати, ми кожного дня прокидаємося, йдемо на роботу, живемо. Дякуємо вам за те, що ви в нас є. В цей день хотілося б пожелати всім воєнним, які знаходяться далеко від дому, щоб вони тримались, не падали духом, і сказати їм спасибо большое за те, що охороняють наш дом. Побажати всім нам мирного неба над головою та рідної землі під ногами. І подякувати в цей день нашим захисникам, які боронять наші міста і дарують мирне життя нам. Ну, звісно, в першу чергу міра. Це найголовніше. Другий раз – душевного спокійствия і трезвого взгляду на речі. Воинам и вообще людям нужна поддержка, и они должны знать, что их поддерживают, что в них нуждаются, потому что, я думаю, это дает им силы и как бы желание продолжать это все, бороться. Воинам хотелось бы пожелать вернуться домой к своим семьям, родным и близким, к своим любимым, а людям хотелось бы пожелать мира и добра в сердце, в семье, в первую очередь, ну и
скорее бы, чтобы закончилась война. Очень, конечно, здоровья всем, и чтобы не было войны, чтобы мальчишки наши юные, мужья, там, сыновья, чтобы не гибли, не, ну, просто чисто человеческого счастья все без здоровья. Мира, обязательно мира. Колектив телеканалу «С+» приєднується до мешканців Слов'янська і вітає всіх із Днем захисника Вітчизни. Бажаємо здоров'я, довголіття та бадьорості духу всім тим, хто приніс у Слов'янськ мир та спокій.